Спілкування під напругою між льонокомбінатом та Держенергонаглядом розпочалося ще взимку. Тоді інспектори виявили тут низку формальних недопрацювань і дали припис на усунення. Втім, через погодні умови на підприємстві все виконати не встигли, за що отримали штраф у 5 тисяч гривень, нібито за ухилення від виконання припису. На льонокомбінаті з цим не погодились і штраф оскаржили в суді. Втім, поки Феміда розглядає справу, між сторонами знову виникло непорозуміння. Чергова перевірка закінчилась, так і не розпочавшись. Прийшли троє осіб на сьогоднішній день, невідомих мені, ледь випросили в них копію направлення, яке вони по закону мають в першу чергу пред'явити. Абсолютно не представилися, не показали ні документів. Просили інспекторів зареєструватися в журналі реєстрації перевірок, відмовилися. Інспектори вимагали від мене копію довірності про те, що я є уповноважена особа. Оригінал я їм пред'явив, копію законом не передбачено. Після чого інспектори склали акт про те, що їх не допустили до перевірки і попросту втекли. За роз'ясненням, чому відмовились проводити перевірку, юрист льонокомбінату разом із нашою знімальною групою прямує до інспекції Держенергонагляду. Ви можете пояснити, чому ви прийшли і пішли? Підприємство потребує перевірки Держенергонагляду. Ви нас не допустили, а зараз хочете перебудити. Яким чином ми вас не допустили? Нам для того, щоб попасти до вас на підприємство, потрібна уповноважена особа. Я вам довіреність оригінал показав. Я вам такий оригінал довіреності показував. Почекайте, копія наказу на представника, який з нами буде проводити перевірку, нам показував. Де написано, що я вам маю показувати копію наказу? А написано це у інструкції, якою, власне, і керувалися інспектори енергонагляду, каже їх юрист Юрій Назарук. Інструкція – це підзаконний нормативний акт, яка, скажімо, описує нашу поведінку, коли ми приходимо на підприємство. Якщо нам не надано уповноважену особу з документом необхідним, ми не маємо права йти і здійснювати перевірку. Зі свого боку, юрист льонокомбінату запевняє, що представники Держенергонагляду лукавлять. Адже для того, щоб розпочати перевірку, їм такі документи були не потрібні. Підприємство має право надати їх уже в ході здійснення нагляду. А в названій Юрієм Назаруком інструкції йдеться про те, що інспектор вправі вимагати лише документ, що визначає порядок і пріоритетність проведення робіт. Однак представники Держенергонагляду, крім того, ще й відмовились реєструватися в журналі перевірок, кажуть, що зробили це напередодні, і кожного дня перевірки їхній підпис в журналі не потрібен. Достатньо першого разу. Зобов'язання щодо реєстрації в журналі інспектора є тільки один раз, в перший день, коли він приходить. Ви можете сказати, кожен де день таке реєструвати в журналі не потрібно. Де таке пише? Покажіть. Ви в нас є направлення, що ви маєте прийти 15-го, 16-го, 19-го, 20-го. Ви прийшли 15-го, це період, розписалися в журналі перевірки. Ви прийшли 16-го. Ні, не потрібно. Реєструється перевірка, а не кожен день перевірка. Остра дискусія обох юристів закінчилася нічим. Та наслідки цього непорозуміння можуть вилізти боком Рівненському льонокомбінату. По закону, перше, ми маємо право звернутися до органів прокуратури і просити, щоб з нами на перевірку прийшов представник прокуратури з необхідними повноваженнями, ну і в випадку чого засвідчив, що дійсно не пускають. Другий момент, ми маємо право подати припис на Рівненерго, на відключення того споживача, який нас не пускає на перевірку. Ну, нам би цього не хотілося робити, тому що ми розуміємо, що працюють люди і хтось залишиться без роботи. Але такі повноваження в нас є. Яке рішення приймуть в інспекції, поки що невідомо, а тим часом на льонокомбінаті вкотре запрошують комісію на перевірку. Представник підприємства запевняє, усі документи, які потрібно, надав. Єдине, про що просить натомість інспекторів, все ж таки поставити свій автограф у журналі реєстрації. Юлія Бублей, В'ячеслав Кошовець, випуск новин.